тесаком на продавця. Може, ти вже позеленів, тобі треба. Недільний шопінг в одному з торговельних центрів Житомира обернувся кулачною і переріс у раунд ножового бою. Перерваний полум'ям звичайний рейс. У Харкові на повному ходу спалахнув тролейбус, ущент забитий пасажирами. Пити чи не пити – одвічне запитання. І сказати про те, що якщо людина випиває 50 мл крепкого алкоголю в день, або 150 вина в день – це плохо. Це не плохо, це добре. Сенсаційні відкривання майстрів вживальної справи. Як пити, щоб і весело, і без шкоди для здоров'я. Ексклюзивне дослідження нашої програми. Десяте грудня маємо на календарі час спецкором. 550 службових автомобілів за рік розбили поліцейські в Україні. Сіроманці справжні захопили в заручники жителів кількох сіл на Вінниччині і суперечки з трукамом. Чи помиляється всеведюще дорожнє око? Я, Руслан Ярмолюк, вітаю вас. Починаємо. Автотроща на заході Словенії. Там зіткнулися два українських мікроавтобуси. Загинула 63-річна українка. У Міністерстві закордонних справ повідомили, що один із бусів зламався і зупинився посеред траси. У нього влетіла інша машина, кілька разів перекинулась і вилетіла в кювет. Одна пасажирка цього буса загинула, і ще двох людей із травмами доправили до лікарні. Подробиці зіткнення з'ясовує нині поліція. Реальний строк ув'язнення через підставного кілера у Харкові. Правоохоронці затримали чоловіка, який замовив убивство фермера, свого бізнес-партнера. Щоб урятувати того, силовики розгорнули цілу спецоперацію, за даними слідчих. Спочатку зловмисник хотів узяти фермера в полон та за допомогою катувань змусити переписати на себе бізнес. Згодом планував убити. Для цього в кримінальних колах почав підшукувати виконавця, так і потрапив у поле зору силовиків. Кілера він таки знайшов, але підставного викрадення фермера силовики зімітували, коли ж замовник прийшов у квартиру, де кілер нібито утримував заручника, його затримали. Нині чоловік за ґратами, суд обрав йому запобіжний захід, 2 місяці арешту без права на заставу. Умовне викрадення було здійснено. Підозрюваному повідомили про те, що перша частина злочину вже відбулася. І підозрюваний приїхав до будинку з ножем і з наміром брати участь у катуваннях свого знайомого. Він був затриманий. На даний час йому вже оголошено підозру. Війна малопомітна тут, у столиці, і дуже відчутна на сході, і вона триває. Один український воїн напередодні зазнав поранення на Донбасі. За добу 14 обстрілів. Окупанти випустили майже 20 мін 82-го калібру на Луганщині по хутору Вільний та станиці Луганській. Із гранатометів та стрілецької зброї били по опорних пунктах на Донецькому напрямку поблизу Авдіївки, шахти Бутівки, Тарамчука, Красногорівки та на Маріупольщині біля Павлополя, Водяного, Лебединського та Гнутого. Кулі для ізраїльтян на західному березі ріки Йордан невідомі обстріляли автобусну зупинку. Травмовані 6 людей. Їх доправили в місцеву лікарню. Одна жінка в критичному стані, вона на 7-му місяці вагітності. Сталося все напередодні вночі поблизу селища, де переважно живуть євреї. Невідомі відкрили вогонь з авто, що проїжджало повз. У відповідь автівку обстріляли ізраїльські військові. Нападників розшукують. Сіроманці на Вінниччині вовки не дають спокою жителям трьох сіл. Хижаки настільки знахабніли, що не бояться заходити навіть на подвір'я селян. Полюють на худобу. Однак місцеві вже бояться ходити вулицями і дітей самих із дому не випускають. Чому вовки прийшли до селян? Спробували дізнатись наші кореспонденти. Це зараз пан Олександр не випускає худобу з хліву, а поки не засніжило, припинав біля двору. Прийшов забирати, коза стоїть, а цап загризаний. Ну, коротше, розірваний цап. Бачиш, ногами м'якуші, весь м'ясо виїджене, а кишки лишив, де кишки не рушили. То, що так, як ножом хтось обдяв. Фото показав мисливцям. Тіні миті не сумнівались, урудував вовк. А днями у полі поблизу села і сам зустрів хижака. Під'їхав ближче, то, вказується, вовк десь такий під 90 кілограм. А в сусідніх Нагорянах за 3 кілометри звідси хижаки напали на теля.
Задну ногу все відламали. А передні ноги були, голова була. І все, задушили. Селяни налякані, бо кажуть, якщо вовки так осміліли, можуть накинутись і на людей. То у нас тут і діти маленькі ходять, і самі страшно вийти на двір. І... Це ж не перше озірося на та й на жене, що він побіжить, та ох, що знати, що від нього чекати. Дітей самих на вулицю не випускають, а 5-річного Максима мама навіть не щодня у садок водить. Ти боїшся чи ні? Боюся. Що ти знаєш про них? Що вони нападають. Чоловіки похапались за зброю, рушницю навіть купив Хоньківський сільський голова. Появилося цілий виводок. Ось видно пара вовків і четверо молодих було. Ну і на снігу чітко просліджувалося, видно, що це залишилися тут вовк, вовчиця і молодий одинак. А ще звернулись до єгерів і почали влаштовувати на вовків облави. Вдалось полювати трьох. Я стояв тому на номері, і він на мене вийшов, і все, я його добув. Ну він такий був, я знаю, це одногодок, такий мій кілограм 15, такий малий, ну це як виходить молодняк. А останній впольований виявився незвичним хижаком, а мутантом. Помісі від схрещування вовка і собаки. Такі дуже небезпечні, кажуть єгері, бо безстрашно підбираються до людських обійсть. Коли немає вовчиці відгуляти з вовком, вона гуляє з собакою. Але є й банальніша причина вовчого нашестя на села. У лісі сіроманцям просто не вистачає дичини. Вовкові необхідно 2 кілограми м'яса для щоденного раціону. Для регулювання кількості за рік в області відстрелили 15 вовків, кажуть у Вінницькому товаристві мисливців та рибалок. Але цього недостатньо. Тож у Хоньківцях та на Горянах за вбитих хижаків призначили винагороду – по 1500 гривень за голову. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина. Спецкор 2+2. У столиці патрульний автомобіль поліції вилетів на тротуар і збив перехожого. Правоохоронці намагались уникнути зіткнення з іншим авто. ДТП сталося в центрі Києва напередодні в день. Із камер відеоспостереження видно, що «Мерседес» із середньої смуги різко повертає ліворуч і підрізає патрульний автомобіль. Поліцейські, уникаючи зіткнення, виїжджають на тротуар. Як наслідок, збитий перехожий, у нього у чоловіка зламана нога. Водій «Мерседеса» з місця аварії поїхав, але його наздогнали і повернули назад для пояснень. Вихідними столичні патрульні побували ще в кількох аваріях. Службовий «Пріус» на повному ходу влетів у тролейбус, що прямував у депо. Попередня аварія трапилась через ожеледицю. І поки що незрозумілих причин патрульні на «Пріусі» протаранили інших патрульних на «Хюндаї», а потім ще й в'їхали в дерево. Ніхто з правоохоронців не постраждав. Лишити людей на ніч у сірій зоні. Окупанти провокують скандали на контрольно-пропускних пунктах на сході. Вони не випускають людей під закриття пунктів перетину, тож українським прикордонникам щоразу доводиться продовжувати роботу, аби не лишити людей ночувати просто неба. Іваня Цвітанська з Майорська. Контрольно-пропускний пункт Майорськ. До котрої працює зараз КПВВ, тут знає кожен. На 5. Люди їздять до родичів та по гроші. Звісно, за пенсію. Зачем? Шахтер, зачем? Нічого на Україні зараз. І мають устигнути вчасно, пересікти лінію розмежування. Днями тут кілька десятків машин. Дорослі діти в темну пору, коли вже стріляють, опинилися у сірій зоні. З окупованих республік їх випустили, а український пункт зачинений. Насправді схема дуже проста. Незаконні збройні формування точно знають, що КПВВ зачиняється о 5 годині вечора. За 5-10 хвилин до цього вони пропускають 20-30 машин, аби ті, поки доїхали, вперлись у зачинений пост. Ну а далі купа нарікань на українську сторону, що от людей не пропускають. Тоді, кажуть прикордонники, блокпост псевдореспубліки пропустив людей аж через півгодини після закриття. Щоб їх оглянути, довелося заново відновити роботу. Зміна прикордонних нарядів знаходилась вже в місті постійної дислокації. І довелося повертатися і оглядати автомобілі. Продовжувати роботу через такі дії, каже, доводиться всім КПВВ по кілька разів на тиждень. Протягом цього року вже більше 60 разів командуванням доводилось приймати окремі рішення про продовження роботи КПВВ. Важко сказати, навіщо вони так роблять. Ну, провокативні дії такі, вони у нас, на жаль, регулярні. Це пункт обігріву. В холодне время года ждуть свою очередь, ну, як би гріються. Минулого року людям узагалі довелося тут ночувати. Перевізники чекають на людей і після закриття. До пол-п'ятого, до шести. Чекаємо до останнього, щоб забрати цих людей, перевезти. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворищ, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Нічне жахіття в американському штаті Філадельфія серед ночі спалахнув багатоквартирний будинок. Усередину вогняний полон пожежники наважилися зайти не одразу, бо настільки масштабна пожежа могла обвалити дім у будь-який момент. Вогнеборці викликали о другій ночі. Коли ті приїхали, чотириповерховий будинок палав, мов сірник. Дим ширився всім районом. Загасити полум'я 200 пожежників вдалося згори, але лише на ранок. Гасили пожежу 6 годин. Частина дому не витримала вогню і таки завалилась. Щонайменше двоє надзвичайників дістали поранень. 500 мешканців, які хоч і відбулися лише переляком, тепер мають шукати нове житло. Хто чи що спричинило займання, поки що не встановили. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Кияни, які боялися боргів і справно платили за тепло навіть наперед, опинились у тому самому боргу. Через перехід «Київенерго» в комунальну власність переплати десь загубились. І людям нарахували по-новому. А щоб повернути те, що платили наперед, треба зібрати докази і почекати 3 місяці. Тоді обіцяють, можливо, і перерахують. А з нового року на українців чекає ще одне покращення – тепло для населення зросте на 23%. Платіжка до платіжки, усе по файликах і у папці. В Наталії Іванівни всі квитанції під контролем. Учителька ще й попідписувала, що коли платила і переплатила. Я живу в такому світі, коли я не знаю, чи я зможу завтра заплатити ці гроші чи ні. За опалення цілеспрямовано переплачувала в місяць по кількасот гривень. Переплат назбиралося майже на 8 тисяч гривень. І раптом у платіжці рядка з переплатою не стало. Ці гроші просто щезли. А це Віра Миколаївна, економіст за фахом, і теж не може звести докупи платіжки за опалення та гарячу воду. Навесні в неї була переплата, влітку вже прийшли борги, на початку осені борги подвоїли, а наприкінці осені... Приходить новий рахунок. І тут нема «Київенерго» взагалі. Боргів нема. Ні переплат, ні боргів, нічого. Куди поділися людські гроші? І ще до кінця весни за постачання опалення гарячої води в столиці відповідала приватна компанія «Київенерго». Після все перейняло на себе комунальне підприємство «Київтеплоенерго». Останні стверджують невинні. Переплати нам від «Київенерго» передані не були. Тобто нам передали тільки задовженість потребителів, але не долги «Київенерго» перед потребителями. «Київенерго» нічого не коментує, бо офіційно тепло вже не постачає. Із комунальними питаннями споживачів доправляють до центру комунального сервісу. Тут підтверджують, що готові вислухати і допомогти. Ми її перевіряємо, а потім ми її передаємо до «Київенерго». І «Київенерго» приймає рішення з приводу повертати кошти чи ні. Переплачені кошти, кажуть, споживачеві повернуть на банківський рахунок, який він надасть. От тільки коли... Тобто ви не скажете точно. Учителька Наталія Іванівна вже вистояла чергу в центрі і документи на повернення коштів подала. А от економісту Вірі Миколаївні після 3-годинного очікування в черзі повідомили, що спеціаліст з опалення вже пішов. А фахівець, що був на місці, нічого пояснити так і не зміг. Що вони мутили, я не знаю, і провести з ними звірку неможливо. Вірі Миколаївні переказують, що це вона накрутила, бо переплату сприйняла за борг. І ще раз переплатила. Запрошують прийти до центру ще раз. Інна Боднар, Владислав Журенко, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2. До Єрусалима на швидкості 2,5 сотні кілометрів за годину. Так їхав трасою з міста Ейлат кортеж місцевого рабина. Щоб утекти від поліції, машини виїжджали на зустрічну смугу і ледь уникли кількох аварій. Із повітря ситуацію відстежив гелікоптер. Саме на ньому поліцейські встановили камеру, яка й зафіксувала порушення. Поліція заарештувала 3 водіїв кортежу. Загалом їх звинувачать у порушенні аж 26 правил дорожнього руху. Ножем по обличчю. Кривава бійка в торговельному центрі Житомира. Покупець порізав власника бутика ножем. Різанина сталася на очах десятків людей. І все через сварку. Нападника вклали на підлогу відвідувачі самого центру. Поліція, яка приїхала на виклик, забрала його до відділку. Потерпілому допомогу надавали вже в лікарні.
Закривавлена підлога, побита ялинка – це відео зняли на мобільний відвідувачі торговельного центру, які замість шопінгу стали свідками різанини. Чоловіка з ножем намагалися втихомирити відвідувачі і продавці, але він пручався. Не припинив спротив, навіть коли приїхала поліція. Бійка між покупцем та власником бутіка сталася на очах десятка людей. Більшість тут були з дітьми. Очевидці кажуть, чоловік був на підпитку і міг накинутися на будь-кого. За версією нападника, він ходив по магазинам з маленькою донькою та дружиною. Ось вона на відео намагається вступитися за чоловіка і кричить, що це вони – жертви. Натомість у потерпілого власника бутіка, 25-річного Івана, який зараз у лікарні, інша версія. Каже, жінка зайшла до крамниці, а її чоловік сперся на охоронну рамку біля входу. Продавчиня попросила відійти, але відвідувач почав розхитувати рамку ще дужче. Тоді і втрутився власник крамниці. Ну, це була перепалка, він почав пішли в ход кулаки, буквально її одразу почав доставати нож. Це був складний нож, який знаходився у нього в заднім кармані. Було рядом дуже багато людей, і він розмахував просто ножом, не видя. Один з ударів трапив Івану в обличчя. Лезо пройшло від вуха до перенося. Чудом, яким-то щасливчиком оказався, тому що глаз там навіть було не на сантиметри, а навіть на полумиліметри. Він просто пройшов як-то чудом мимо глаза. Тепер чоловік переживає, аби не залишився шрам. Адже крім роботи у крамниці, підпрацьовує моделлю і приймає участь у промокомпаніях. У торговельному центрі тим часом досі не можуть відійти від шоку. Продавчині тепер бояться виходити на роботу. Що такі неадеквати і от серед нас і ходять з ножами. Іспух того, що у кожного чоловіка на даний момент може лежати нож в кармані, можна щось не так відповісти. Нападник зараз у СІЗО. Поліція затримала його на 2 доби. За різанину, яку кваліфікували як хуліганство, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомир, спецкор, 2+2. Сильний снігопад накрив південь США. Одна людина загинула, без електрики залишилися майже 400 тисяч людей. Сніг і крижаний дощ не вщухали всю ніч. На дорогах через низьку температуру утворилась ожеледиця. У Північній Кароліні, у Вірджинії рівень снігу сягнув 30 сантиметрів. Комунальникам довелося прибирати його екскаваторами. Через негоду лише минулої ночі патрульні зафіксували 500 аварій. Місцева влада попереджає водіїв не виїжджати з дому без нагальної потреби. Пити чи не пити – це філософське запитання на вустах кілька тисячоліть. Пили ще до Різдва Христового і вживають і нині по всьому світу. Змінилися напої, але не змінилися звички до міцного. Нині науковці навіть сваряться поміж собою. Одні кажуть, алкоголь у малих дозах – це добро. Інші називають це безглуздям. Наша Вікторія Ніконенко уважно вивчила питання і готова відзвітувати, чи можна поєднувати питво із заняттями спортом, що думають про вживання українські лікарі та як вижити, якщо смакування – ваша професія. Я завжди говорю, що я вчу людей піти. Життя Наталі безпосередньо пов'язано з алкоголем. Вона працює сомельє вже 17 років і в її звичному графіку життя дегустації міцних напоїв відбуваються щонайменше 5 днів на тиждень. Якщо б сомельє пили б кожен день, да, то це було б, можливо, плачевно для їх організму. Во время дегустации не всегда сомелье пьют. Они часто сплевывают алкоголь, тот, который дегустируют, ополаскивая просто ротовую полость, получая определенные вкусовые качества. То, что хотелось бы услышать. Пані сомелье зізнається, її, на перший погляд, приваблива для багатьох професія, має не лише приємні бонуси. Багато хто банально не витримує і зривається. Якщо ми говоримо про сомельє, то люди п'ють доволі багато. Хтось спивається, це не виключено. Є люди, у яких срабатує чувство жадності. Саме відсутність почуття міри, погоджуються і лікарі, то основна причина руйнівної сили – алкоголю. Давати рекомендацію, що пити можна, але помірно – це дуже ризиковано. Так? Тому що дуже багато людей, у них немає межі між помірним і надмірним вживанням алкоголю. Тож чи існують такі собі безпечні дози, коли можна і задоволення отримати, і своєму здоров'ю не нашкодити. Виявляється, організм людини здатен засвоїти лише 15 мл спиртного за годину. Тож це близько 100 мл за цілий вечір.
І це за умов, що ви закусуєте. Какого результату нас добиваються люди? Получить алкогольне оп'яніння. Хто-то веселиться, хто-то засипає, кого-то увозять. Такі застереження кардіолога Наталя прямо спростовує. Вона сама рідко звертається до лікарів, займається спортом та навіть бігає дистанції у понад 10 кілометрів. І запевняє, професія цьому не заважає. Та професійні атлети все ж радять так не ризикувати. Всі ми маємо певні загрози, які з накопиченням алкоголю та його якихось побічних ефектів в організмі будуть впливати на можливий ризик захворювань, таких як серцево-судинні. Якщо в мене є тренування, то за добу я ні в якому разі, ні за яких умов не буду вживати навіть келихове вина. Ганна усе життя займається спортом, хоча називає себе непрофесійною спортсменкою. Вона регулярно долає дистанції на півмарафонів у 21 кілометр і твердить, спорт з алкоголем не сумісні. Хоча зізнається, винятки бувають. Взагалі це можливо, тому що всі ми маємо бажання або відповідні ситуації в житті, які тим чи іншим чином нас спричинюють вживати алкоголь. Але я вважаю це в більшій мірі несприйнятним. Є 100% вплив алкоголю на витримку та подальше відновлення мого стану. Та якщо ви таки вирішили, що без кількаградусного допінгу вам не вижити, правила виживання маєте пам'ятати із заплющеними очима. Людина повинна попіклуватися про забезпечення достатнього рівня вуглеводів в організмі, це перше. По-друге, достатнього рівня відновлення води в організмі. Та третє – це сон. Та найголовніше з правил свідомого вживання – тут одностайні і лікарі, і спортсмени, і сомельє – то здоровий глузд. Норма, звісно, що встановлюється тільки організм. Коли чоловік чувствує, що йому достатньо, він має переступити через порог жадності і остановитися. Вікторія Ніконенко, Костянтин Богуславський, Андрій Романов та Геннадій Шульга. Спецкор 2+2. Грааль розбрату. Фінальний матч Кубка Лібертадорес, який спеціально з міркувань безпеки перенесли до Мадрида і з Буенос-Айреса, все одно закінчився сутичками зі стріляниною, затриманнями та синцями. Поліції добре відомі витівки радикальних аргентинських фанатів. Болівальники River Plate 2 тижні тому атакували суперників команду Boca Juniors. Тоді троє футболістів постраждали. Гру цих двох команд довелося перенести. І копи сподівалися, що радикали просто не доїдуть до Іспанії на матч. Однак, за даними ЗМІ, тисячі аргентинців звільнилися з роботи, аби побачити футбольний поєдинок. А ті, хто лишився, влаштовували сутички вдома в Аргентині. Після перемоги River Plate тисячі фанатів заповнили вулиці Буенос-Айреса. Деякі з них почали кидати в поліцію пляшками. Ті одразу відповіли гумовими кулями. Затримали щонайменше двох. Розтрощена, побита, розстріляна з різних калібрів вона стоїть. Авдіївська промка, де сьогодні не лишилося вцілілої цеглини, дратує бойовиків, бо звідти можна бачити і контролювати Ясиноваську розв'язку і прямий шлях до центру окупованого Донецька. І саме тому на промку щодня прилітають ворожі кулі та снаряди. З передової на околицях Авдіївки щойно повернулася Юлія Таркановська. Обнагіло. Агресивно виглядає. Авдіївська промзона. Ці позиції наших військових – одні з найгарячіших вздовж усієї лінії фронту, бо одні з найближчих до ворога. Бойовики менш ніж за сотню метрів. Їх звідси добре видно і чутно. Наверно, чурки, звірі, який-то не русський акцент. З акцентом на тій стороні заговорили тижні зо два тому, каже Маріо. Боєць тут і очі, і вуха усього опорника. За окупантами спостерігає постійно і давно навчився відрізняти місцевих зі зброєю від професійних заїжджих найманців. Зараз, певен, по інший бік фронту воюють тільки чужинці. У бойовиків відбулася, кажуть тут бійці, чергова ротація. І помітно це не лише по акценту. Різко помінялося, вони повчатися так могли. Чуть-чуть посиляти, а це вже почали насипати конкретно. Усе різко змінилося із запровадженням військового стану, кажуть наші хлопці. Раніше бойовики стріляли переважно вночі. Нині б'ють час до часу цілодобово. Почали по нам більш плотним вогнем посипати. Пулемет, автомат, такий от іменно, що плотний вогонь. Приблизно за день, за два до введення воєнного стану. Це почалось, але це ось тиждень вже не прекращає.
Помітно додалося, бойовиків і арсеналу, з якого безперервно гатять у бік українських позицій. Пулемети, крупнокаліберні пулемети. Ну і потім вже, коли щось розвертається, то РПГ, СПГ, міни прилітають. Те, що попри близьку відстань заборонені важкі міни, останніми днями сюди прилітають часто, ми встигли почути, щойно потрапили на позиції. На такі відверті зухвалі провокації наші військові, аби вгамувати окупантів, відповідають без вагань та переважно з кулеметів. Але спрацьовує таке заспокійливе бездоганно. Над Авдіївською промкою миттєво починає панувати, хоч і ненадовго, але така бажана тиша. Получається далі, там насипали 120-ки, 82-ми, може 152-ї були. Ну, розриви були сильні. Із Донецької області Юлія Таркановська, Валерій Сетюк, Олег Хусенко. Спецкор 2+2. Покинула заради молодшого і багатшого. Соліст легендарного гурту Rolling Stones Мік Джаггер залишився без дівчини. «Ти не можеш завжди отримувати те, що хочеш», – написав Джаггер у пісні. І, схоже, тепер сам не отримує того, що бажає. 23-річна кінопродюсерка Нур Альфала, яка мала роман із солістом Ролінгів, знайшла йому заміну. І новий обранець – власник інвестиційної компанії Ніколас Берггруен. Дуже схожий на легендарного співака, от тільки на 20 років молодший за нього. І має більші статки. Ну, того ж, утримує лише 2 дітей від попередніх стосунків, а не 8, як Джаггер. Як на появу конкурента відреагував рокер, поки що невідомо. І наостанок, можна обдурити копів, та майже неможливо ввести в оману трукам. Прилад для вимірювання швидкості, який уже працює на дорогах України 2 місяці, боїться, виявляється, 2 речей – морозу і туману. І про це написано в умовах його експлуатації. Тож, чи справді це так, і як поводяться патрульні, вимірюючи швидкість у негоду? Віталій Фанасієнко готовий розповісти просто тепер. Столичний проспект Перемоги, 10 ранку. Попри щільний рух в усіх 3 смугах, шумахерів помічаємо вже в перші кілька хвилин спільного з копами патрулювання. 8-5, біло, перевершення. Максим зі своїм порушенням погоджується одразу ж. І хоча на приціл трукама потрапляє, каже, вперше, дивитися власне порушення на відео чоловік не хоче. Натомість нарікає на відсутність у копів терміналу. У мене немає часу ходити там, оплату робити по банкам, по протоколу, у мене немає часу. Надо, щоб був завжди термінал, оплатив і поїхав, і все. Уже за 15 хвилин на тимчасово вакантну посаду порушника швидкісного режиму претендує ось цей кермувальник іншої іномарки. Скільки їхали? Ну, там 80, там я їхав. По обіді ми нарахували майже 20 порушників. Однак, на відміну від славнозвісного візира, у показниках цього лазерного радара жоден водій не засумнівався. Нема питань, це все цивілізовано і це нормально. Однак за поганої погоди, скажімо, в туман чи сильний мороз, прилад може викривляти зафіксовані дані, кажуть юристи. Адже в технічних характеристиках зазначається допустимий поріг граничної температури для використання трукамів не нижче, ніж мінус 10 градусів за Цельсієм. І в зв'язку з цим, якраз безпосередньо у адвокатів є всі підстави для визнання цих постанов недійсними. Ще декілька випадків, коли було приломлення цього лазерного проміння, оскільки була погода, яка пов'язана з туманом, де він приломлюється. І тому некоректно було дійсно встановлено швидкість. За таких обставин юристи радять неодмінно оскаржувати постанови поліцейських. Патрульні водночас і самі зізнаються, що контролювати рух у негоду їм справді непросто, бо, мовляв, відеодокази можуть бути зіпсовані. Коли дощ і сніг, це трошки затрудняє і сам процес. Якщо ти там на картинці там зовсім одну букву виночі цифру, то зрозуміло, чоловік скаже, покажіть, і що ми йому покажемо. Там по факту це скаже, це не моя машина. І він буде прав. Однак то теорія, на практиці все одно все грає на користь променю. Учені переконують, лазерні заміри обдурити практично неможливо, навіть у погану погоду. Якщо вологе повітря, у нього коефіцієнт заломлення буде вищий, швидкість світла, звичайно, буде меншою. Але, знову-таки, вона меншою на такі долі відсотку буде. Ну, можуть якісь там міліметри, там годину може така похибка бути, а так це не дуже суттєво. Але і від трукамів найхитріші водії намагаються ховатися, скажімо, за великими вантажівками. І іноді це справді псує поліцейським усю доказову базу.
Деякі кермувальники впевнені, що поліцейські контролюють лише ліву смугу, в якій частіше їздять шумахери. Смуга не обирається, обирається по суті транспортизація, які рухаються візуально швидше. Просто так, як буває, закривають фури, з лівої полоси не завжди удобно зупиняти. І про які б похибки автолюбителі не шукали інформацію в мережі, та як би не пробували обдурити розумну лазерну техніку, найкраща порада від копів та юристів на диво проста – не порушувати швидкість. Водиться от на автомобіль, фіксує він номера. Віталій Фанасієнко, Костянтин Богославський та Євген Соловей. Спецкор 2+2.